Коли закінчилися ідеї і ви не знаєте, що приготувати на вечерю, приготуйте дуже смачну і корисну запіканку. Натираємо один кабачок, трішки підсолюємо та відставляємо на 5 хвилин. Тим часом натираємо 2-3 картоплинки та нарізаємо одну цибулину. Кабачки віджимаємо від зайвого соку, туди ж натираємо 1 зубчик часнику, додаємо 2 яйця, 3 столові ложки борошна та 2 столові ложки сметани, трішки зелені, сіль, перець за смаком. Форму змащуємо рослинною олією. Викладаємо більшу половину маси до форми, поверх кладемо помідорки та присипаємо твердим сиром. Зверху покриваємо масою, яка залишилася, і знову кладемо помідорки. Запікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. За 5 хвилин до готовності посипаємо твердим сиром. Всім смачного! Дякую вам за перегляд!